19 число, сьогодні стартує парад. Зібралось багато людей. Ми вже стоїмо 45 хвилин, а його немає і немає. У нас парад. Thank you.
дійшов до кінця. Дійшов, напевно, півтора години. Люди щасливі і було багато. До зустрічі із Австралії. Що вам сподобалось на параді? А Назарчик, що тобі більше всього? Назарчику нічого? Півтора години ми стояли і дивились. А тобі, Назарі, що? Нічого. Нічого.